20 років тому. 2003 рік. 12 років незалежності України. На політичному олімпі змінилися два президенти: Леонід Макарович Кравчук та Леонід Данилович Кучма. Причому Кучма відзначився еволюцією поглядів. Якщо перший термін виступав за багатовекторність, то протягом другого терміну шлях та НАТО. Мабуть, саме з цим пов'язано, принаймні, я не виключаю такої можливості, скандали другого терміну. Одним із найпотужніших був саме касетний скандал 2000 року, так звані плівки майора Мельниченка. Звинувачення у причетності до зникнення журналіста Григорія Гонгадзе. Починається акція «Україна без Кучми». Після парламентських виборів 2002 року починаються протестні акції «Повстань Україна». Міжнародний імідж підпортив культурний скандал 2002 року. І знову ж таки, я не виключаю активної участі в цьому скандалі північного сусіда – Московії. Попри все, саме у 2003 році Україна вперше заявляє про намір євроатлантичної інтеграції. Я думаю, ви здогадалися, яка на таку активність України була реакція північного сусіда. Тому однією з найпотужніших подій став конфлікт між Україною та Росією навколо острова Коса Тузла. Передісторія цього конфлікту примітивна. 1925 рік – величезний шторм, який розмив косу з Таманського півострова. При цьому 1954 року при передачі Криму 19 лютого коса відходила до Української Радянської Соціалістичної Республіки. Та все ж таки, вересень-жовтень 2003 року, 29 вересня Росія почала активну фазу будівництва дамби з Таманського півострова в бік коси Тузла. Фактичною метою Росії було визначити реакцію України та міжнародної спільноти на подібні дії. При цьому Росія намагалася виставити саме Україну як винуватця подій. На перший погляд, маразматичні ідеї, які порушували міжнародні угоди та договори, та при правильно поставленій інформаційній кампанії, вони дали результат. У 2003 році Росія тільки починала інформаційну війну проти України, використовуючи різноманітні гібридні варіанти. До речі, конфлікт так і не було розв'язано. Україна тоді вперше звернулася до Будапештського меморандуму статті 6. Держдума Росії так угоду і не ратифікувала. Чи винесла тодішня Україна уроки? Певною мірою ні. Замість того, щоб вибудовувати армію, посилюватись, були утилізовані останні 9 літаків Ту-160. Реформи в армії були деструктивними. Конфлікт біля острова Коса Тузла Україна програла у перспективі. Такий невтішний висновок. А далі Україну чекала помаранчева революція, спроба демократизувати українське суспільство, яке закінчилось фіаско у 2009 році.